запашна, солодка і дуже класна паска вийде абсолютно у кожного, впевнена, гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Тетяна Морозова, кондитерка. І Тетяна знає, що треба робити для того, щоб паски вийшли такими, як вам хотілося, щоб вони були пухкенькими, щоб можна було насолоджуватися кожною крихіткою. Пані Тетяно, я знаю, що ви багато готуєте, і ваші вироби вважаються високого класу. З приводу пасок, чи це теж так важливо знати сам процес виготовлення паски? Конечно, этот процесс очень непростой и имеет очень много нюансов, знание которых даст вам очень хороший результат. И есть моменты, которые нужно и важно соблюдать, но в принципе их может повторить каждая хозяйка. Вот, поэтому, конечно, главный інгредієнт – це хороше настроєння. Угу. Ну, паска взагалі повинна навіть випікатися в особливих умовах, коли жінка спокійна, коли всі в родині заспокоїлися теж, коли не треба нікуди відволікатись, створювати особливий настрій, тому що від того буде залежати, наскільки буде підніматися тісто. От кажуть, це справді важливо. Так, це дійсно, це так і працює. І коли у нас підходить опара, підходить тісто, ми ні в коєму випадку не хлопаємо дверьми, и разговариваем полутоном, потому что это действительно важно. Тесто чувствует ваш настрой эмоциональный. И это ведь Пасха, это ведь особая выпечка. Мы ее делаем раз в году. Ну, у нас, в нашей вере, да. Если говорить за Италию, они еще на Рождество пекут, у них панеттоне это еще называется. Вот, у нас это только вот наш такой светлый большой праздник Пасхи. Поэтому тесто особенное, требует особенного с ним обращения, и очень важно, чтобы был вот такой эмоциональный настрой, чтобы было настроение прекрасное, вот, потому что на самом деле это и не только Пасхи касается, но в целом это вот задает общий тон, и тесто оно как будто чувствует вот это все, и действительно лучше подходит. Пасха получается невероятно воздушная, ароматная, пряная, поэтому да, угу. Да, это так. Пані Тетяна, скажіть, ось, якщо ми, наприклад, будемо додавати багато яєць, от колись вважалося, що чим більше, ну, на жовтках хтось готує, хтось просто додає яйця, от чим більше, то тим краще вийде паска. Це правда чи ні? Все ж не так. Ви знаєте, я як кондитер все-таки вважаю, що потрібно соблюдати технологію і грамаж. Тому я би, мабуть, так не сказала. Качество яєць має велике значення. І дуже багато хазяйки люблять, щоб паска була жовтою. І деякі використовують таку маленьку хитрость, вони додають куркуму. Вона придає цвіт. На самом деле, краще, звісно, додати шафран, але так як шафран – це самая дорогая специя в мире, и настоящий шафран у нас очень сложно найти, то многие просто пытаются достичь вот этого цвета именно домашним яйцом. Желток, который вот от домашней курочки, он всегда, конечно, будет более желтый и даст цвет пасочки. Угу. Це щодо кольору. Зараз з'явилась така кількість пасок, я не знаю, чи можливо набридло господиням кожного року їсти одну і ту саму класичну паску, що з'являються і сирні паски, і з'являються паски з горіхами, і там італійські паски, і ми дивимося, що зараз весь світ, мабуть, може запропонувати варіанти виготовлення цієї страви. Mm-hmm. Так? Yeah. І все. І починаються фантазії на тему, як то кажуть. А чи підтримують кондитери ось такі різні варіанти? Ви знаєте, якщо говорити о моїх заказчиках, скажімо так, да, йдуть запроси класичної паски. Очень хотят, вот, чтобы вот по старым рецептам, по устоявшимся. Но очень многим уже хочется каких-то новых направлений, чего-то нового. Очень нравятся сейчас визуально, очень красиво выглядят паски с вытекающим центром. Очень много рекламы в ленте тоже встречается. Да, то есть это очень красиво выглядит на разрезе. Есть тонкий момент такой, что обязательно такую пасочку перед подачей надо разогреть буквально 30 секунд в микроволновке, чтобы жидкий центр, он опять стал жидкий и будет тогда очень эффектно и красиво. А что вытекает? Шоколад? Есть различные орехово-шоколадные пасты, есть манговые центры, то есть вариантов много.
много на самом деле. Звучит аппетитно. Ви знаєте, відкриваєте такі секрети варіації на тему пасок. Я не знаю, ще я, наприклад, так більше, мабуть, до класичного варіанту, але мені подобається, що зараз з'являються різні варіанти. Чому б ні? Можна спробувати, так? Ви до нашої студії принесли ось таку смакоту. Я не знаю, треба подивитися зараз, показати, що це таке. Оце ж паска посередині, так? От ми зараз спробуємо подивитися взагалі, як вона може виглядати. Так, увага, відкриваємо. І покажемо зараз вам ось цю красу. Я не знаю, можна її витягнути, так, Танечка? Її можна, допоможете? А ми можемо отак приоткрити коробочку. Ось так показати. Подивіться, як це виглядає, що це взагалі таке. Ось що можна зробити, і тут і полуничка, подивіться, тут які гарні зверху прикраси, ну, я не знаю, це взагалі, мені здається, що таку паску навіть і на свято якось шкода їсти. Дуже гарно, і вона пахне, ви собі не уявляєте, не можу передати цей аромат, який зараз відкрився у нашій студії тут, але, ну, це просто неймовірно. Як ви досягаєте ось такого варіанту, такої красоти? Що тут в основі лежить? Паска наша делается по традиционному рецепту. Единственный момент, такой апгрейд, скажем так, традиционного рецепта, здесь добавляется мука манитоба. Это сильная мука, которая дает немного другую текстуру паске. В нашей паске традиционные привычные цукаты, изюм, клюква, натуральная ваниль, они дают сладость тесту, и в процессе проработок она у нас стояла 1,5 недели в открытом помещении, и вот эти цукаты, они дают такую сладость и аромат, и чем дольше она стоит, она тем более пряная становится, и она не становится сухой. То есть это настолько для нас было удивительно, и мы с интересом наблюдали, сколько же ей нужно отстоять, чтобы она высохла. Но она так и не высохла. Она по-прежнему остается очень мягкой, воздушной и с каждым днем набирает сладость от сухофруктов и цукатов. А я зараз дивлюсь, з'являються в магазинах ще ж рано. Нібито тільки початок, ще тиждень цілий, але паски вже з'являються. Їх багато. І вони не будуть черствіти. Не будуть. Не будуть, потому что тесто используется для приготовления теста масло сливочное, оно дает мягкость и определенную влагу. И паска на самом деле, если говорить о нашей паске, неделя-две может отстоять, она не будет сухой. Если говорить об итальянском панеттоне, то там вообще может и месяц оно стоять, и оно наоборот только, вот знаете, как сыры. С возрастом вот набирает какой-то свой уникальный аромат. И у меня даже знакомая, я ей просто дарила панеттоне в том году, и она его специально месяца полтора держала и сказала, ты знаешь, я разрезала, оно мягкое, и вообще вот не сравнить, какой аромат. То есть вот тесто настаивается. Так вот, справді, є різдвяні такі німецькі варіанти, коли на Різдво теж готують за місяць. Что ли? Так, і потім дарують всім родичам, у родичів ще може постояти тиждень або два, ось такий пиріг, і їдять, і на насолоджуються смаком. Але ж є секрети, тому що там є ром, є замочені сухофрукти, які віддають ось ту смакоту. Тут також цей варіант присутній? Чи якісь секрети віддають ось такі можливості? Звісно, ми предварительно замачуємо сухофрукти, клюкву і ізюм в ромі з ванілью. И оно настаивается в емкости определенное количество времени, чтобы спирты испарились, ромовые, да, а вот аромат, который присутствует в алкоголе, в напитке в этом, он остался и пропитывает сухофрукты своим ароматом, и потом они в паске его как раз и отдают. Более того, эта паска, она еще потом купается в специальном сиропе, и ей нужно немножечко постоять, чтобы она впитала в себя влагу, после чего она декорируется. Поэтому ой, Тетяна, я не знаю, це взагалі такий процес, виходить, він складний. І якщо ми колись виготовляли простіші паски, то зараз взагалі вся індустрія така от розвинена настільки зараз. Люди хочуть чогось смачнішого, вони вже не хочуть їсти щось окреме, вони хочуть додавати смаків. І
тут, мабуть, така є конкуренція між різними кондитерами. Хтось хоче показати ось такий варіант, хтось інший. А можливо, це і не конкуренція, а це просто збагачення. І збагачення кожного кондитера. Якщо він набирає обертів, то він з часом буде вміти виготовляти багато різних смаколиків. На самом деле, я считаю, что каждый специалист в своем деле, да, развиваясь, он сам растет. И важно не оглядываться на коллег, потому что мы все на самом деле очень дружим, что очень приятно. То есть мы не расцениваем друг друга как конкуренты ни в коем случае. Мы с удовольствием делимся контактами друг друга. Если вот есть запросы, я понимаю, что я не смогу по какой-то причине что-то такое сделать. Вот. И важно идти вперед и слушать себя. И на самом деле, вот что касательно декора, это своего рода самореализация. Знаете, как есть выражение? Я художник, я так вижу. Вот где-то из этой области. Да. Поэтому, что касается декора, это вот по внутреннему наитию. И для того, чтобы выбрать декор, я даже ленту, честно говоря, не смотрела. Вот просто вот это я так вижу, я это так реализовала. И где-то иногда вижу повторы, не скрою, приятно. Приятно, и я никогда за это не ругаюсь, там не блокирую ничего, поэтому это творчество, и, конечно же, важно, чтобы это творчество подкреплялось знаниями и теоретической базой. Так, а вам довелось багато чого пройти и багато навчитись, мабуть, той шлях кондитера, він теж зітканий з помилок, можливо, з якихось варіантів, коли хотілося краще зробити, коли хотілося створити там одразу ж шедевр, а він вийшов не на перший, там, а на другий раз. Хоча мені здається, що для того, щоб стати кондитером, все ж треба вміти з самого початку, хотіти, щоб це було бажання. Ось ми зараз дивимося, які у вас є варіанти смаколиків. На вигляд вони просто неймовірні. Ось такі шедеври кожного разу. Ви спочатку створюєте ескіз, чи це так само у вас творчо відбувається? Это больше творческий процесс. Мне важно понимать, что хочет человек. Хотя бы вот мне он задает направление движения. Дальше я уже для себя вижу 2, 3, 4 варианта, как я могу это реализовать. Если мне недостаточно идеи, я могу просто зайти где-то что-то поискать. Вот мне какая-то отправная точка нужна. Эскизы я делаю обязательно только для каких-то сложных, больших проектов, там, где действительно такая колоссальная подготовительная работа. Ну, взагалі, це складно. Кондитер, він весь час на ногах. Він стоїть, він може втомлюватись, і це триває дуже довго. Як у вас з часом? Чи вдається відпочивати, особливо перед святами? Знаєте, я часто сміюсь, говорю, що ми працюємо 24/7, тому що на самом деле це так і є. И мне очень сложно периодами бывает, потому что у меня младшему сыну 11 месяцев. Вот. Танечка, так. У нас прекрасная няня. И спасибо бабушкам, дедушкам за их помощь, на самом деле. Это очень помогает, потому что без их поддержки это бы все невозможно было бы реализовать. Вот. И, к сожалению, выходных у нас не бывает. Вот. Ну, стараемся выкраивать, конечно, время для деток, потому что есть и старший сын еще, он тоже требует внимания, и очень хочется их не обделять. Но, тем не менее, вот это тоже наше любимое дело, наш третий ребенок. Так, якщо ви вмієте, то це вже великий успіх. Якщо ви навчились це виготовляти, вмієте подавати, то треба цим скористатися, так, і протягом життя використовувати свої вміння і таланти. Ну, я ще не все показала. У нас, дивіться, що тут ще є. Ось такі смаколики. Я не знаю, що це таке. Тут якісь цукерочки, мабуть, так? Да, конфети. Різні шоколадки, які можна так дуже гарно прикрасити. І це теж, знаєте, такий варіант для святкового столу може бути. І це домашнє приготування може бути, так? Да, цукерочки готуються в домашніх умовах. Ну, у нас з вами не так багато часу. Ми сьогодні більше уваги приділяли пасті, тому що, по-перше,
попереду нас чекає свято Великодня, і тут хочеться господиням дати якийсь поштовх, як то кажуть, дати варіанти, що потрібно робити, в яких саме пропорціях потрібно вираховувати кількість, наприклад, так, але кондитери завжди говорять про точність. От саме від точності залежить успіх виготовленої страви. Я считаю, что да. Но есть определенные моменты, когда нужно чувствовать тесто, слышать и доверять себе. Потому что, когда я прорабатывала рецепты, мне давали как-то рецепт, который написан бабушкой. И там не было понятия не то, что граммаж, там даже не было в ложках измерения. Там было что-то типа додати муки стільки, скільки тісто візьми. И вот, щоб тісто ледь кубки трималось. І вот это вот мне надо было для потока вычислить это в грамах. Боже, это зайняло столько проработок. Справді, борошно може бути різним. Да. Деяке борошно швидко візьме те, що йому треба, а для деякого треба ще додавати. Ну, тобто, це справді треба вже господині своїм власним шляхом дійти. Да. Але ж все одно треба спиратись на якийсь конкретний рецепт. Тань, чи є ваш рецепт ось такої пас, чи десь ви його можете викласти, щоб люди подивилися і зробили таку саму? Ви знаєте, у мене паска робиться по рецепту дуже відомого московського шефа. Ми приобретали, у нього зняті по цьому рецепту відеоуроки навіть. Але на самом деле, я не люблю, когда все просто. Поэтому... Тобто ви додали ще туди щось свого, так? Своє, естественно, конечно, добавляется. Вот. І требується определенна технічна оснащенность. Ага, тобто не так все просто виходить. Тань, да, ну, і ще я хотіла показати ось такі варіанти, те, що тут є. Подивіться, це просто для нас такий був сюрприз. Тут написано, ви бачите, що відкритий вже тут є. Я не знаю, як ви це зробили, але це просто неймовірно, що це таке, це тільки тістечка особливі, так? Да, это мусовые десерты, это наше основное направление, и наша уникальная технология пищевой печати. Нічого собі. Ну, просто порадували нас. Справді, хочеться теж вам показати, з чого вони зроблені, що тут всередині. А здесь натуральные сливки, шоколад и фруктовые разные прослоечки. Это очень вкусно, повірте. Я вам вже вірю не просто на слово. Я знаю відгуки людей і знаю, що ви вмієте готувати, і це так зараз серйозно. Якщо ви ставитесь так до своєї справи, то у вас не може бути нічого несмачного. Тому я вам дуже дякую, пані Тетяно, що прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли, як ставитись треба до Паски. Ну, тут найголовніше, мабуть, це ваше ставлення, ваше відчуття, ваше бажання зробити так, щоб та Паска була найсмачнішою. Ну, взагалі, хочеться побажати вам великих успіхів у тій справі, з якою ви пов'язали своє життя, щоб вистачало часу на відпочинок особливо, щоб хотілося потім йти вже і до дітей, щоб витрачати свої сили не лише на роботу, а ще і на все, що стосується нашого звичайного життя. Будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.